На волинських виборах впевнено перемогла команда Порошенка. Те, про що я казав багато разів, нарешті знайшло своє документальне підтвердження, а саме результати соціологічних досліджень, на які посилаються всі від ЗМІ Коломойського до Муйла, виявились фейком та передвиборчою технологією, яка має переконати виборця в безальтернативності майбутніх виборів. Але написати в своїх ЗМІ можна все, що заманеться. Інша справа – реальні вибори, реальні бюлетені, реальне волевиявлення громадян. А тут все інакше. Оновлена молода та енергійна команда блоку Петра Порошенка «Солідарність» на чолі з Іван Мірка та Сергій Григоренко у Волинській області провела блискавичну передвиборчу кампанію і здобула більш ніж переконливу перемогу. Судіть самі. 23 грудня на Волині пройшли вибори в 9 новостворених ОТГ та довибори у 7 вже існуючих. Вибори пройшли в більш ніж половині районів Волинської області, тобто вибірка більш ніж репрезентативна. Попередні результати відображені на слайдах. І все це попри шалену протидію опонентів, коли за кілька днів до виборів у Фейсбуці реєструються фейкові сторінки районних організацій «Солідарності» та з них поливають кандидатів від цієї партії брудом, а дописи на сторінках рекламою розганяють ОФБ, навіть в день тиші та в день виборів. Коли партії, що програли вибори, оговтаються, вони почнуть розказувати страшні історії про підкупи та фальсифікації, адмінресурс та залякування, але при цьому не зможуть надати ані доказів, ані актів про порушення, ані скарг у виборчій комісії, бо нічого з цього не було. Але якщо конкуренти БПП дійсно вважають, що команда Порошенка перемогла на виборах тільки за рахунок технологій, то в мене для них сумна новина. Саме ця команда поведе Порошенка на вибори президента. Пенс триматиме вас надалі в курсі справи. Якщо підпишетесь на канал та ввімкнете дзвоник, червоні пімпочки під відео, ані важливе, ані цікаве не проскочить повз вас. Лінки на свіжі ролики будуть приходити вам у скриньку одразу після появи на каналі.